Добрий день. Доброго дня. Слухайте, моєї дівчини день народження. Все. Більше нічого не кажіть, я вас почув. Найкращий подарунок є тільки в нас. Ручна робота. Лялька Олега Винника. Ага. Секунду. Чекайте, може так? Я так і знав. Як виключити? Мужчина, це ж Олег Винник. Ага. Ніжність. Ага. Ні. Такий подарунок я точно їй брати не буду, бо його забере її мама. Тоді, дивіться, що? Точна копія точної копії браслету Тіфані. Будь ласка. Інший метал? Цупкий папір. Ні. Тоді не треба, ні. Цікаво, Тіфані не треба? Я навіть не можу уявити, що ви хотіли їй подарувати. Та я думав, кружку, от, дивіться, якусь гарну кружку з її ім'ям. Мужчина, кружку дарують тоді, коли зустрічаються тиждень і ще не вибрали, кого. Просто, щоб не тратитись. Так вона мені на день народження подарувала кружку. Для чоловіка це хороший подарунок? Слава Богу. Слухайте, а може... О, дивіться. Може, фоторамку? А? Фоторамку. Тоді хіба вклеїте туди тільки свою фотографію? А чого то тільки свою? Ну, тому що після такого подарунку у вас спільних не буде. О, а давайте їй подарую цукерки в коробочці в формі серця. Ну, романтично. Романтично дуже. І гарно. Тоді знаєте що ще? Наловіть бджіл, запустіть в коробку і скажіть їй, чуєш, як гуде моє серце, коли ти поруч? Прикольно. Добре. Тоді я ще, дивіться, прекрасний дзвіночок. Вчепите її на шию. Ага. Коли він задзвонить, ага, будете знати, що треба бігти бігом її цілувати. Клас! Мужик, ти що, ідіот? А що? Дзвіночок вішають на шию корові. Ну, я не знаю тоді, що дарувати. Я вже все обійшов. Що, підкажіть, може? Підкажу. Прекрасний подарунок на день народження. Ага. Як натяк, що коли прийде весна, ага, ви завезете її і покажете справжню Ейфелеву вежу. Ага. Ну, клас. А скільки коштує дзвіночок? Але ти придурок, не так, Боже. Чому? Ну, на, без нормально. Добрий вечір! Вечір добрий, пані та панове, ласкаво просимо у варіати шоу! Дякую. Я дивився цю мініатюру, згадував день народження своєї дружини. Ну, і не тільки те, що я так само там мав проблему, що подарувати. Я, в принципі, сам день народження згадував. Я не буду розказувати, скільки виповнилось років моїй дружині. Все-таки, знаєте, дівчинка і дівчата так трошки гостро реагують, коли обговорювати їх вік. Скажу тільки, що молодіжний кредит їй вже не видадуть. І під час застілля я став за столом і я говорив перший тост. Я розказував друзям, які зібрали за столом, яка в мене чудова дружина, яка вона розумниця. Я їй дякував за те, що вона так розширила мій кругозір та словниковий запас, адже до зустрічі з своєю дружиною я навіть не здогадувався про існування таких слів, як Тіфані, Ван Кліф, Картьє, Приват-24. Я одразу друзям розказав одну історію, там же ж за столом, і тоді жінка мені сказала, ти тільки, боронь Боже, не розказуй цю історію на зйомках. Ну, а я ж взяв і послухав, правильно? Коротше, я часом сварюся з жінкою. Ну, люблю я то діло. Ну, вона, в принципі, так само. Просто у мене з дружиною зовсім інший, ну, філософський підхід до сварки, як до процесу. В мене жінка свариться за принципом Портоса з «Д'Артаньян і три мушкетери». Ну, тобто, як він казав, я дірусь, тому що я дірусь. В мене жінка так само свариться, тому що свариться, просто заради процесу. Я, в свою чергу, сварюсь тільки тоді, коли я знаю, що я на 100% правий. А це значить, що ти виграєш в цій сварці. А інакше, на що тоді сваритися?
сваритись треба для того, щоб дізнатися, хто зверху. Що я помітив по своїй дружині? Це те, як вона видозмінюється з роками в контексті сварок. Ну, там, як тільки ми познайомилися, традиційно сварка виглядала таким чином. Наприклад, там, ми щось обговорюємо, потім починаємо сваритися, і в якийсь момент я виймаю якийсь козирний аргумент, такий залізобетонний, проти якого дружина не має що протиставити. Фактично, я заганяю її в куток. І тоді моя жінка, коли вона не мала чим відповісти і якось аргументувати свою позицію, вона робила дуже простий хід. Вона казала: «Ой, все!» і йшла. Блін, це так дратує, що ви собі не уявляєте. Що значить «ой, все»? Ти мала стати і сказати: «Сергія, ти виграв. Чоловіче, ти переміг у цьому двобої». А так виходить, знаєте, ніби як: «Моє військо йде з поля бою, але я не програла битву». Так не робиться. Так не робиться. Але пройшли роки. Я побачив, як моя жінка мудрішає у цих батлах. І вона поміняла тактику. Якось ми з нею сварилися. Я вже не пам'ятаю про що, але я чітко пам'ятаю фразу, яку я їй сказав. Вона дослівно звучала десь так: «Так, а може то все через те, що поки ти малолеткою бігала по дискотеках, я в той час ходив, колядував, щедрував і посівав, і саме завдяки цьому ми зберегли свою національну ідентичність». А? На що моя жінка подивилася і сказала: «Так, серйозно? А де ти такий розумний був, коли у нас донька народилася, і тебе 4 місяці не було вдома, аби ти по гастролях ганяв?» Тобто ви розумієте, що відбулося? Коли вона зрозуміла, що її заганяють в куток і обкладають залізними аргументами, вона просто бере і міняє тему сварки на 180 градусів. Тобто приходиться все починати з нуля, з самого початку. І тут же я такий: «Ой, все!» І от минулого місяця я зрозумів, що моя дружина досягла 80-го левела. Виглядало це так: ми знову сваримося, знову сперечаємося. І в якийсь момент я просто дістаю такий аргумент, який, ну, неможливо чимось покрити. Це навіть не козирний туз, це джокер. І я його викладаю на стіл, дивлюсь на жінку і розумію, що ти програєш. Але в цей момент моя дружина, яка розуміла, що їй нема чим крити, лягла на підлогу і притворилась мертвою. Ну, тобто, я дивлюсь, я розумію, що вона мене розводить. Я таке в дитинстві проходив 100 разів, я сам так робив. Але вона лежить. І я думаю: а раптом? Я ліг на підлогу коло неї, міряю її пульс, в цей момент вона повертається і... І знаєте що? Виграла, зараза. Я не знаю, хто сьогодні виграє у «Варіати» шоу, але гра починається просто зараз. Віталій Тильний, Владжо, дует «Варіати». Добрий вечір! Привіт! Ба-ба-ба-ба-ба! Володимир Ковсу. І Віталій Чорт. Дует «Варіати», друзі, поїхали, ми починаємо! І так, перший номер називається дуже просто «Випадок на вулиці». Придурок, ти мені ноутбук розбив! Дивись, як куди йде! Сам дивись! Наступний номер називається «Поїздка на дачу». Володя, ти можеш сісти нормально? Бо ти, коли хочеш випити, то таке враження, що тобі чогось бракує. Добре, добре. Продовжуємо. На конкурсі краси. Що не кажи, а конкурс краси цього року дуже класний, правда? Дуже класний.
Шампанське, ікра, гроші. Ти також носила могоріч журі? Ага. Mm. Тому думаю, що цього року переможе достойно. Ну так. На мене вже, напевно, і корону зробили. Дорогенька, якщо будуть робити корону на твою голову, то получиться відро. А якщо на тебе будуть робити корону, то треба два відра. То чого? Одне відро тобі на голову, а друге, щоб ти стала, щоб тебе з залу трошки було видно. Крутюлька. Серйозно? Угу. Ти на свою фігуру подивись, тьотя. В мене ідеальна фігура. Для кого? Для збірної сумо? На себе подивися. Таке враження, що в тебе не ноги від вух ростуть, а вуха від ніг. Тихше говори, бо коли ти рот розкриваєш, то в тебе 33 пломби видно. В мене взагалі-то 32 зуба. А одна пломба ще в голові. Краще пломба в голові, ніж як в тебе чорне піднебіння. Краще піднебіння, ніж такий купальник, як в тебе. А ті зірочки на купальнику, то скільки людей в ньому втопилося? Слухай, ти якби знала, скільки він коштує, то б зійшла з розуму. Я бачила, скільки він коштує. І від 150 гривень люди з розуму не сходять. Там після тої суми ще два нулі. Я бачила. Ручкою дописано. Боже, які ми розумні. А на інтелектуальному конкурсі щось не знала, що столиця Ірану – Тегеран. Добре, що ти знала, що столиця Іраку – Тегерак. Давай не будемо сваритися. Добре. Нехай переможе. Переможе найкраще. Я теж вірю. Переможницею конкурсу стає номер 4 – Рябулова Марія. Я не поняла. Хто така? А де вона? Хто така? А може вона вже в сауні? Вона вже в сауні. Вона вже в сауні. Побігли за нею, я її патла, я її патла повернула, я вже не знаю, що зробити. Летимо далі. В супермаркет взяли дуже-дуже старого охоронця. Охорона! Охорона! Вона жувачки вкрали! Біжу, біжу! Охорона, швидше, він вже на вулиці! Біжу, біжу! Швидше! Ви куди? Щось вип'ю від тиску і дожену його. Куди ви пішли? Від тиску! На жувачки вкрали! Летимо далі. Поштар приніс рекомендований лист. Дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. Володимир Ковцун? Так. Вам лист? Шановний, танцювати не поможе, діда все одно не вернеш. Тримайте. Ваші обласки, пані та панове, Віталій Тильний, Влад Цьо, дует «Вар'яти». Немає нічого гіршого, ніж дружина приготувала страву, а чоловік їй каже, що знов те саме третій день підряд. Жогло і Вальон. Привіт. Привіт, привіт. Що там у нас сьогодні на вечерю? Те саме, що завжди? Ні, Валічок. Сьогодні я приготувала тобі салат. Тому що нам дуже не вистачає вітамінів. І знаєш що? Нам вже давно пора лікувати твій шлунок. Угу. І тому ти салат зробила з подорожника? Ні, Валічок. Це айсберг, це рукола, а це петрушка. Правильно казати, дорога фігня, ще дорожча фігня і петрушка. Угу. Я навіть боюсь питати, скільки коштують ті помідорчики. По-перше, правильно казати, томати. По-друге, це томати черрі. А по-третє, тут є ціна. Ну тоді правильно казати, що ці томати дорожчі за деталі до моєї черрі кю-кю. Ага. А це ж здоров'я. А ще я взяла тобі ось
малесенькі міні-огірочки, голландські корнішони. 60 гривень. Ні, ну, в принципі, 60 гривень за кілограм – то небагато. 60 гривень за корнішон. Це що, корнішони сваровські? Знаєш що, от хто-хто, а тебе, Валічок, про корнішончик мовчав. А ще, я хочу в салат додати трошечки насіння льону, кунжут і чія. Ну тоді точно це їсти не можна. Чому? Тому що з того насіння в мене в штунку по-любому щось проросте. Та ні, ти що? Це навпаки для твого здоров'я. Як і оливкова олія. А ще, знаєш, я придумала, що зранку ми будемо з тобою снідати ризотто з трюфелями. А я сьогодні амортизатор підтягнув, салінблок поміняв, втулку. А я тебе не розумію. Та я тебе теж. Тоді знаєш що? Я спеціально для тебе спечу пиріг з брокколі. З чого? З брокколі. Так, все, хватить з мене того всього. Звари, будь ласка, просто гречку і буряк. Все. Ну от. А то скільки можна ту гречку? Я той буряк вже їсти не буду. Будеш їсти, що я зробив? Валентин Сергійчук, Володимир Жагло, дует Володимир і Великий! Жоха, а йди сюди, будь ласка. Іду. Спустися секунду. Просто я вже неодноразово казав з цієї сцени, що я маю велику радість, що я не найсмішніший у цьому колективі. Так, я очільник, так, я якось там керую колективом, акторським складом і так далі. Але от, ну, Жоха, ну, він відверто смішніший, ніж я. Він універсальний актор, він може зіграти будь-яке. Він виконує в нас вокальні номери в шоу. І мене дуже часто питаються, от звідки в Жошки таке почуття гумору? А я вам скажу так, друзі, що то все залежить ще від сім'ї. Так. В Жогла дуже потішні батьки, надзвичайно. Ми знайомі, вони прекрасні люди. До речі, в Жогла мама – філолог, а тато – журналіст. А Жошка – актор варіати-шоу. Ось так виглядає еволюція у зворотньому напрямку. Зараз я піду подивлюся, чи Владзе готовий до наступної мініатюри. Ага. А ти розкажи, будь ласка, оту смішну історію про батьків, а я потім повернуся. Добре. Друзі, абсолютно правдива історія з життя. Мама, тато, вибачте, я ніколи не розказував цю історію, але тим не менше. Певний період часу мій батько працював в Рівному, а мама живе і працює в Млинові. І батько кожного ранку їздив з районного центру Млинів в обласний центр Рівне, 50 кілометрів. І от, одного разу моя мама телефонує з домашнього стаціонарного телефону на робочий стаціонарний телефон до батька і запитує, що? Правильно, Саша, ти де? На що мій батько, не задумуючись, відповідає, Наталя, я в трамваї, і кладе трубку. За секунду мама передзвонює і каже, Саша, не роби з мене дурну, в Рівному немає трамваїв. Це була розкішна мімімішна історія від Володимира Жогла. Він покидає вас під бурхливі оплески. А зараз дивіться, як виглядає гумористична рвака. Владзе на сцену, батл! Так, товариство, у нас черговий батл з Владзею. Ви знаєте правила, він пише свої жарти, я пишу свої. Ми ними б'ємося, міряємося, стараємося. Хтось має виграти, хтось програти. І вже вкотре, традиційно, у нашій програмі вирішує долю того, хто перемагає. Не український нарід, а конкретно одна якась взята особа з цього народу, яка є, ну, вони себе так називають селебриті, ще їх люди називають джетсетери, багато інших знаю слів, які ти не знаєш, але суть не в тому.
Зараз до нас вийде половинка гурту, який колись хотіли назвати «Чорти в спідницях», але знайшли лайтовіший варіант. Її важко уявити без напарниці, тому на виборах їй одразу дають два бюлетні. І вона настільки вжилась у свій сценічний образ, що навіть в рідної мами в телефоні вона записана як «Риженька з неангелів». Слава Камінська! Слава, страшенно раді тебе бачити. Привіт, дякую, що прийшла. Розкішно виглядаєш. Відповідно, перше запитання, яке лежить на поверхні, поза як ти розкішно виглядаєш, а ти молода, красива, успішна, дівчина. Кажи, ну, кажи ще. Ну, просто в самому соку, як кажуть любителі березового соку. В мене одне нескромне запитання. Чому така молода дівчина, як ти, себе в Інстаграмі підписала як «Баба Славка»? Ну, ти знаєш, нас співають... Голоси один низький, другий не дуже. І кажуть, що співає чоловік. Що скажуть, співає якийсь мужик. В неангелах. Щоб, не ангела. І щоб розуміли, хто з нас баба, тому і баба Славка. Я сподіваюся, що Віка не дивиться наше шоу. Будь ласка, присідай на диванчик, можеш лягти. Роби, що хочеш. Це таке шоу, де Славі можна все. Пані та панове, смішні новини від варіатів. Поїхали! Жінка-алкоголік... Ой, дивіться, вибач. Жінка-алкоголіка Петра послала його в магазин купити пляшку горілки і щось мучне. То він взяв хортицю і хлібний дар. Пошло. З першого разу. Ого. Мама дуже переживала за здоров'я сина, тому він на водохреща пірнав в шапці, курці і підштанниках. Я за хлібний дар. Аж ти не туди стріляєш. Відмінники, які часто піднімають руку в школі, потім дуже легко знаходять роботу. Вона називається «Вільна каса». Це мій день, Владзе. Я бачу, день. Я бачу. Валера був оптиміст, тому коли здавав аналізи, його баночка була наполовину повна. Валера! Ну, а де б вподобайка? Я бачу, ти теж оптимістка. В домогосподарки Ріната Ахметова є своя домогосподарка. Просто констатація факту. Це ж правда. Можеш не лайкати. Андрія на ЖД-вокзалі при циганах випало 100 доларів. І почалася битва екстрасенсів. «Автозаз» випустив новий електрокар. Машина так собі, але як павербенк офігенна. Добре. Зрівнялися, нічого. Жінка сказала чоловіку, що хоче зробити пілінг ніг рибками. Тому чоловік відшкрябав їй ноги таранькою. Щоб діти в садочку не розбігалися з пісочниці, вихователька додавала до піску цемент. Сергій під час оргазму завжди б чихав. То жінка йому за хвилину два рази сказала: «Будь здоровий». На що ти натякаєш? Просто так, констатація. Привіт від жінки. На Івана Купала Галя пускала на воду найгарніші вінки, бо її мама працювала в бюро ритуальних послуг. А можна кілька зразу? Ти робиш, що хочеш, Слава. Дуже полюбляю такий юмор. Серйозно? Зараз я буду копати ще щось. Що там ще про вінки є? У мене є зараз. Дружина голови сільської ради просила називати її перша леді. Хоча все село знало, що остання курва. Це, до речі, слово, яке не запікують. Окей, і на завершення. Якщо дивитися сторіс Олі Полякової в зворотньому напрямку, то можна побачити, як вона розумнішає. Це всі новини від варіатів на сьогодні.
І, в принципі, у нас, власне, залишається тільки одне німе питання у очах, яке озвучить Слава Камінська. Хто сьогодні перемагає у батлі? І в батлі перемагає... Перемагає в батлі тот, хто перемагає в батлі. Сергій Притула. І це я! Сергій Притула сьогодні перемагає в батлі. Владжо програє абсолютно бездарно та нікчемно. Лузер. З першого дня було зрозуміло, з першої секунди твого... Все нормально в мене було. В тебе було все гаразд, але тепер дивись, найважливіший момент, як і кожен гість нашого шоу, зоряний гіст Слава Камінська, прийшла не з пустими руками, і вона зараз зробить подарунок для мене, тому що виграв я. Я не підглядаю, я не знаю, що там буде. Це підійти Боже, до нас. Боже, ти так прикрився? Тому що я хочу сюрприз. Я хочу сюрприз, я хочу сюрприз. Я не дивлюся. Теж хочу. Ну, дивись, в цьому році гурту «Неангели» буде 15 років. І я хочу подарувати тобі наш перший альбом. Тримай, кицька, це тобі. Ой, дуже інтересно. Ні, я дякую, насправді, я розумію, що це такий раритет. Ой, ще й з автографами. Твій і хрестик. Це дуже... Так хрестик – це мій. Ні, я знаю, хто розписується хрестиком в вашому дуеті. Я дуже дякую, це дійсно перший альбом гурту «Неангели», це раритет. Але дивись, я насправді, максимально будучи вдячний, я одразу мушу сказати, що я, на жаль, не зможу його слухати вдома. Він буде просто стояти на поличці, бо в мене зараз така там стереосистема вдома, що воно все з інтернету. Я не маю куди запхати навіть той диск. То вже 21 століття. Я тобі скажу, куди його запхати. Я знаю, куди. Я свого дозволу віддам Владзові, я насолоджуюсь перемогою, а ти будеш слухати. Дякую, дуже приємно, дякую. Але я також не маю на чому слухати. В мене касетник. Це була Слава Камінська, гурт «Неангели». То був Владзо, він програв у батлі. Варіати шоу триває, Владзо приведе гостю. До зустрічі! Ну програв то програв, Владже. Я завжди кажу, що навіть, що програєш, не треба зайвий раз там перейматися, переживати. Згідно моєї особистої філософії, поразка – це не трагедія. Ні, в жодному разі. Тому я кажу, завжди в будь-яких мінусах треба шукати плюси. Ну, наприклад, от, коли розпочався карантин, так, і ми кілька місяців сиділи вдома без роботи, було сумно, тому що позакривали всі ресторани, кафе, бари, генделики. Неможливо було кудись навіть сходити. І я знайшов цьому плюс, друзі. В мене жінка вдома на карантині навчилась готувати мені гаспачо. Можете собі уявити? Так, нехай це коштувало дорожче, ніж в ресторані, але все одно всі гроші лишалися в сім'ї. Плюс ми з сім'єю почали виїжджати частіше на природу. Ну, як частіше? Нарешті знайшли час на це. Раніше я його не дуже знаходив для сім'ї, а тут ми почали їздити на якісь пікніки до лісу. І знаєте, я помітив разючу різницю між тим, як я їздив на пікніки колись і от зараз. Там, років 20 тому, коли ми з друзями йшли десь там в ліс на пікнік, ми з собою брали сірники і ніж. Ну, хто був розумніший, то брав дві пачки сірників, в другій була сіль. Все решта ми здобували на місці, тому що в лісі було багато туристів, а в нас є ніж. Зараз, коли я з сім'єю їду на пікнік, я беру з собою розкладний стіл, розкладні стільці, надувний матрац, я беру з собою газовий балон, я беру з собою примус, я беру з собою тарілки, я беру з собою вилки, ножі, стакани, я беру намет, в якому жити, і ще один намет, в який поскладати все те, що ми з собою взяли. Ну, тобто, фактично, в якийсь момент я навіть на природі чекав, що прийде податкова і скаже, будь ласка, заплатіть за ці квадратні метри. А найсмішніше, що ми зараз їдемо на пікнік і беремо з собою в ліс дрова. Дрова, які перед тим купили на заправці. Розумієте, що брати з собою дрова в ліс – це таке саме, як, ну я не знаю, як приходити в ресторан своїм алкоголем. Або як, дівчата, зробити манікюр перед тим, як ти в манікюрний салон. Ну, тобто, брати з собою дрова в ліс – це нормально. Попри те, що полігамія в Україні не узаконена, деякі українські сім'ї доходять до думки, що варто спробувати це втрьох.
Віталік Тильний і Владжа. Оля. Так? Я щось дуже переживаю, ти знаєш? Не переживай, я рибкам дала їсти. А я тобі не про то. Діти в селі. Подивися, як я виглядаю? На всі 50. А не на 43? Володь, на 43 ти виглядав 32. Ну що ти, що ти говориш? От вмієш ти, вмієш чоловіка підтримати. Дуже вмієш. А ти що? Ти що, взагалі не переживаєш? Та як то? Та трошки переживаю. Діти як-не-як самі в село поїхали. А, ну так. Ну? Посадили маленьких дітей в «Жигуля». Те до педаль не дістає. Так. Дороги не знають, так. Фари не знають, як включити вночі через ліс. Так, так. Все. Ти носочки чисті взяв? Ага. Добре. Трусики? Так. Добре, маєчку? Так. Де то все? О, все. Придурок, то в діти треба було. Слухай, так, а давай скажемо, що ми передумали. Ми? Ти собі як хочеш, Володя, а я ні. Ні, я ні. Лягаємо. Чекай. Ти вділа ту еротичну білизну, що я тобі на Пасху подарував. Ту з ангеликами? Ага. Вділа, добре. А чулки? Чулки не вділа. А що? Ще порвуться. То якщо порвуться, то я тобі... Нові купиш. Золотаю, не переживай. Все, давай. Давай ще перепетіруємо, як вийдуть. Давай. Давай тако. Давай, я скажу. Добрий день. Добрий день. Гості вітайте. Так. Заходьте. Так. Будьте як вдома. Так. Будь ласка, штрафний. Штрафний, правильно. Будь ласка. Все, правильно, то... все. Давай. Лягай. Лягаємо. Зараз, Володя. Зараз до нас приїде сантехнік, і у нас буде все, як ми хотіли. Тут ляже. Чекай. Який сантехнік? Сантехнік? Ви таки бачили в німецьких фільмах для дорослих? Я взагалі-то думав, що прийде якась жінка. Ти що, ні, якщо буде сантехнік, я в тому участі брати не буду. Ого, сантехнік. Ну то я буду. Як-не-як людина їде, на щось Володя розраховує. Я сказав ні! Добре, що ти кричиш? Зараз позвоню відміню. Кричить він. Почекай. Що? Хух, нехай їде. Що, чесно? Угу. Ти таки погоджуєшся? І в нас буде в трьох? Ні, треба сифон вставити, кран промонтувати, ванна тече. Нафіга мені той сифон? Мені треба в трьох! Віталій Тильний і Владжо, дует варіати! Друзі, ну, говорячи про цю мініатюру, яку ми щойно бачили, давайте відверто, ми ж є свідомими того, що геть далеко не багато українських сімей, які прожили разом 10, 15, 20 років, наважуються на подібні експерименти. Тому зараз я прочитаю вірш, який, на мою думку, є класикою консервативного сімейного життя і є достатньо близький набагато більшій кількості українських сімей. Чекала я тебе з роботи. І все так палко уявляла. Свічки по спальні запалила, білизну сексі одягала. Скропила тіло тим парфумом, в якому доля феромонів. Зробила спальню секрет-румом, змастила кремчиком долоні. Коли зайшов ти до кімнати, вімкнула краще із бітлів. Хоч пізно, та не хочу спати. Хочу, щоб ти мене хотів. Ти роздягнувся блискавично, давай, цілуй мене без тями. І я цілий день чекала, любий, того, що буде зараз з нами. Пірнув під ковдру ти нестримно, і вкрик я спраглими устами. Та не торкай мене, паскуда, тими холодними ногами!
Жінки не дуже люблять чоловіків із холодними ногами, тому тримайте двох гарячими серцями. Гітара Сергій Полупан, вокал Володимир Жогло, музика варіати шоу. Добрий вечір, золотесенькі, скучу з вами страшенно. Давайте аплодувати гучно-гучно один одному вам, цьомкі, мовкі, оприски. Трошки плескай. О. Добре. Друзі, в наступній пісні є одне слово. Я впевнений, що ви самі здогадаєтесь, що це за слово, і підспіваєте мені по той бік екранів. Словом, пісня про не таких, як ми. Хто прибирає в хаті і сам? Па-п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 а. І часто ходить на базар. Па-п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 а. Зарплату він приносить всю, і жінку слухає свою, а ще не курить і не п'є для жінки. Ідеалом є бід! Па-па-па-па-па-па-па. Ха! Па-па-па-па-па-па. Блу! Па-па-па-па-па-па. Чиник! Па-па-па-па-па-па-па. Бідка! Блу! Чиник! Дякую! Слухайте, дуже приємно. Бачите, як в залі аплодують і співають. Дуже приємно дивитися, що є пари в залі. До речі, де чоловік слухає пісню і не сміється, а жінка збоку. Дякую вам. Продовжуємо далі. Друзі, ні для кого не секрет, що виховання матері дуже відрізняється від виховання батька. Бачите, трошки є різниця, тому наступна пісня про відмінність виховання матері і виховання батька. Дитячий плач цілий день в квартирі не стихає, а батько в хаті один робити, що не знає, щоби дитина мала вела себе тихенько, бо у планшеті просто сіла батарейка. Ой-яй-йо, батарейка. Ой-яй-йо, батарейка. Дякую! Друзі, в сімейних стосунках, з власного досвіду скажу, треба слухати один одного, а не порад експертів з боку. У жінки десь на днях заграв один гормон, і чоловікові сказала, щоб вставав і робив ремонт. І чоловік почав і думав робить, як треба. Він шпаклював і малював стіни в кольорі неба. Але про всяк жінка експерта привела. Він міг би сам, зробив би сам, та те ще на думка треба. Ну, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк. Ну, бо вона краще знає, тому без неї ніяк. Дякую! Пані та панове, вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан, музика варіати шоу! Їде змія на велосипеді, їде собі така по лісі, їде, її зупинять, каже, змія, а як ти на велосипеді їдеш? Вона каже, просто, тебе жук нема, впала її. Я таких же 15 штук. Привіт. Таких ще 10 штук. А та про змію, ти знав про змію? Я знав другу. Я перепрошую, а що власне відбувається? Це ви, квартал 95?
Ми варіати шоу. Ми варіати. Варіати шоу ми. Варіати шоу. Ми варіати. Пока, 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 пока. Щасливо. Перший раз таки радий, що я варіати шоу. То що, знає якийсь анекдот? Чекай, я зараз прийду. Розкажіть анекдот. Ну, а далі класика жанру. Працівник прийшов до керівника просити про підвищення зарплати. Віталік Тельний і Владжа. Добрий день. А ну, глянь, щось в мене комп'ютер поламався. Треба включити. А я бачу, ти розумний? Так, я найкращий айтішник вашій компанії. Кава, чай? Кава. З молоком, без? З молоком. Цукор? Цукор. Скільки? 3 стікера. Кориця? Так. Олечка, зроби, будь ласка, 2 кави, без нічого. Віталій Ярославович, вам не можна, у вас тиск. Дивись, що в тебе алергія на премію не появилась. Зараз зроблю. Ну-ну, так що я тебе викликав? Ви мене не викликали. Так, а чого ти прийшов? Я сам прийшов. Ви розумієте, в мене квартира в кредиті. Так. Машина в кредиті. Так. Грошей? Грошей ні на що не вистачає. Угу. Та. І я на другий рік хочу робити весілля, женитися маю. Угу. Я хочу, щоб ви мені зарплату підняли. Підняли. Та ти задовбав. Ну реально. Ти вже третій, хто за сьогодні приходить до мене зарплату просити. Ірка з кадрів приходила. Світка, бухгалтерша наша приходила. Іди вон в них повчись, як зарплату просити треба. Чекайте, на що ви натякаєте? Працюй більше. Так я працюю більше за всіх. Я працюю більше за всіх, а получаю в нашій компанії менше за всіх. Віталій Ярославович, ви мені обіцяли дати 13-ту зарплату. 13-ту. 10 років. Мали дати. Де вона? Де вона? Як де? Як де? Ну я ж відкладаю. Ну, будеш звільнятися, віддам все до копійки. Що? Чесно? Ну так. Тоді я звільняюся. Звільняюся. Що? Нічого. Ти що, прикалуєшся? Я звільняюся. Тебе як звати? Володя. Володь, присідай. Я хочу звільнитися. Присідай, Володь, присідай. Як звільнитися? Звільни, просто звільнитися. Ну от, уяви собі, через 10 років ти звільняєшся. Я тобі виплачую 20 зарплат. 20! Космічна сума. Ти ж навіть не будеш знати, що зробити з тими грошима, Володь. Віскарик будеш? Ви коли останній раз мені таке запропонували, то я за той віскарик заплатив. Так, ясно. Люди мені приносять, ні? Гроші свої тратять, купляють. А ти що, будеш пити на халяву чи що? Ні, то ні. Я люблю вашу дочку. Я люблю, що? Я люблю вашу дочку, і ми будемо на другий рік одружуватися. Хто? Ми з нею. Ти, нищеброд, любиш мою дочку? Олечка, підлийте в одну каву миш'як. Віталій Ярославович, то у вас тиск. Вам не можна миш'як. То не мені. Як так? Поза моїми очима. Ти з моєю дочкою. Я просто, ми хотіли вам все розказати обоє. А чого не розказав? Я просто боюся їздити в багажнику вночі в ліс. Олечка, попроси Артура, хай застелить багажник клейонкою, кине туди лопату і сокиру. То вам каву з собою? З собою! Віталій Ярославович, не треба мені 13-ї зарплати, не треба премії, мені нічого від вас не треба. І дочка мені ваша мені не підходить. Що ти сказав? Я їй не підходжу. Так а чого приходив? Ну, раз вже прийшов, скажу. Можете мені дати за 10 років маленький відпуск? 2 дні. Що ж ти зразу не сказав? Нє! Мудак! Що? Мудак!
Олечко, каву не неси, принеси біту. Хоч 3 тижні в лікарні відпочину від вашої роботи. Я тобі зараз руки поламаю, ти мене поняв? Віталій Тильний, Лазо, дует варіати! А далі у нас найцікавіша рубрика лайфхаків або ж корисних порад від Вар'яти Шоу. Сьогодні ми розглядаємо наступну ситуацію. Отже, ви чоловік, який собі жив-жив, нічого не боявся, ні за що не переживав. І тут раптом йому кажуть, будь ласка, прийди до мене на побачення. І ти йдеш на побачення до дівчини, і по дорозі ти згадуєш, що у тебе порвана шкарпетка. Що робити у цьому випадку для того, щоб не виглядати дурником у її очах? Здавалося, все просто, і ви скажете, піди і купи нову пару шкарпеток. Але давайте відверто, ми не всі мільйонери. Не кожен може витрачати кожен день гроші на шкарпетки. Віталій Ярославович, давайте покажемо разом з вами, що рекомендують вар'яти. Отже, вийдете в гості, у вас на шкарпетці дірка. Що радять вам вар'яти? Чорний маркер! Просто зафарбуйте палець там, де порвано. Будь ласка, це набагато дешевше, аніж купувати шкарпетки. Не треба дякувати. Це корисні поради від Вар'яти Шоу. На сьогодні в нас все. На цій сцені для вас працювали дует Володимир Великий, Валентин Сиренчук, Володимир Жогло, дует Вар'яти, Віталій Чельний Владзо, гітара Сергій Полупан. І мене звати Сергій Притула. До нових зустрічей на новому каналі. А саме рівно за тиждень у Вар'яти Шоу! За тиждень чекаємо! Я що, дурне пораджу людям? Практично пораджу. Я тільки все геніально.